Та чиста білизна – це завжди ознака охайності, тому перед кожною господинею постає питання, чим випрати речі для того, щоб вони зберегли свою форму та колір, а головне – як зберегти своє здоров'я. На всі ці питання ми сьогодні спробуємо відповісти у програмі «Споживчий кошик». Дивіться! Порошок – невід'ємна частина побуту сучасної людини, тому попит на нього буде завжди. Марка прального порошку – це, звичайно, особистий вибір кожного, і на сьогоднішній день асортимент такого товару у магазинах досить широкий. І універсальні, і біо, і концентровані, і порошки-автомати, і ще багато іншого. Кожного дня в рекламі по телевізору ми чуємо вже всім відомі слова. Цей порошок може впоратись з найскладнішим забрудненням – із жирними плямами та іншим брудом, навіть у холодній воді. Але ні слова про небезпеку хімічної речовини. Що вже якщо перейти до синтетичних миючих засобів і порошків, які використовуються для прання білизни, то ви розумієте, в яких масштабах використовуються ці порошки. Кожна сім'я, пере от ті речі, які є. І потім зливається все це в каналізацію і після очистки, а я вас запевняю, що очистка дуже мало ефективна по відношенню до поверхносно-активних речовин і до фосфатів. Вони потрапляють у річки, а потім ця річна вода використовується для пиття. І опять же на водоочисних станціях, на водозаборних, очистка вони піддається дуже складно. Тому в цій ситуації необхідно було б, і я раджу застосовувати, якщо використовують воду із водопровідної мережі, то використовувати обов'язково фільтри до очистки води в домашніх умовах. Тому що ота система очистки на водозаборах, вона не забезпечує очистки води. І, опять же таки, якщо споживати цю воду з поверхносно-активними речовинами, нехай воно в мізерних кількостях, але ви розумієте, скільки людина на протязі свого життя чи на протязі навіть доби споживає цієї води. І містяться оці шкідливі речовини, то, опять же таки, в шлунково-кишковий тракт і в смоктування, в кров і по всім організмам. І тоді, якщо, людина може відчувати і певну і слабость, і інтоксикацію, і так далі, якщо там дуже висока кількість цих поверхносно-активних речовин. До складу порошків входять різні хімічні речовини. Читаючи на коробці їх назву, споживач не розуміє, для чого вони і чи дійсно потрібні. Та все ж таки основні хімічні компоненти варто знати. Ензими знищують складні для виведення плями білкового походження, відбілюючі засоби, усувають жовтизну. Секвестранти пом'якшують воду. Віддушки додають аромату свіжовипраної білизни. Стабілізатори піни знижують утворення піни і тому підходять для пральних машин-автоматів. Зв'язувальні речовини оберігають пральні машини від утворення накипу. Ну і, звичайно, поверхнево-активні речовини, без яких не обходиться жоден миючий засіб. Поверхносно-активні речовини, вони так і називаються, поверхносно-активні речовини, які застосовуються у синтетичних миючих засобах для того, щоб розділити і розщепити жир. Тому що, як правило, забруднення саме жиром приводить до того, що і на посуді, і, будемо говорити, на тканях, якщо це використовується, стиральний порошок, з'являються жирні плями, а вони на собі ще адсорбують, будемо говорити, бруд, і приводить до того, що річ, яка не може бути використовуватись, тому що, а саме розщепляють і розчиняють у воді, і потім воно з водою уходить із цієї тканини чи з цього посуду. Оце поверхносно-активна речовина. А ось ці фосфати додають, вони посилюють дію поверхносно-активних речовин. Останнім часом все більше популярні набувають так звані безфосфатні порошки. Коштують вони дорожче, а чи дійсно є безпечнішими та економічними?
стоїть питання для в тому, щоб зменшити використання фосфатів. У країнах Євросоюзу взагалі значить, використання фосфатів не повинно перевищувати 2%. І взагалі відходять від використання цих поверхносно-активних речовин. На жаль, в нашій державі і в країнах бувшого Союзу, значить, поки що використовується значить, і досить широко ось ці поверхносно-активні речовини і фосфати, значить, і безумовно це наносить певну шкоду здоров'ю людини і оточуючому середовищу. А от Лариса Григорівна дотримується своїх правил у виборі порошку. Звичайно, я користуюсь пральними засобами, тому що ми сучасна сім'я, і ми без цього не можемо просто обходитися. І я вважаю, що домогосподарки вони не можуть вплинути на оточуюче середовище, але вони можуть вплинути на екологію свого дому і на екологію своєї ванної кімнати, що є немаловажним. І при виборі пральних порошків у мене є деякі принципи. По-перше, на що я дивлюсь, то це те, що пральний засіб він був нешкідливий. Тобто він був екологічно чистий. В основі такого порошку повинні знаходитися натуральні компоненти. Вони не повинні завдавати шкоди здоров'ю, вони не повинні викликати алергію, вони не повинні шкодити оточуючому середовищу. Вони не повинні викликати подразнення. Оце самий головний принцип, яким я користуюсь. Другий принцип, зазвичай, яким я користуюсь, це є те, що порошок, звичайно, повинен бути якісним. Він повинен добре відпирати тканину, добре очищати тканину. Він біле повинно залишатися білосніжним, а кольорове повинно бути яскравим. І тканина при цьому не повинна зношуватись, вона повинна залишатися від першого прання до останнього прання такою цупкою, якою вона була на початку. На полицях магазинів почали з'являтися і так звані екологічно чисті порошки. Коштують вони дорого, адже виробляються з натуральних компонентів. Німеччина чи не одна з країн-виробників, яка в Україні представляє асортимент екологічно чистих порошків та інших миючих засобів. Ці порошки відрізняються тим, що вони органічні. Тут, в цих порошках, не існує жодного хіміката. Ці порошки робляться на натуральній основі, тобто рослинні олії, і повністю состоять із рослинних компонентів. Тому вони можуть використовуватися як для дітей, як для дорослих. Вони не шкодять абсолютно, від них не буде ні алергії. В останнім часом вони стають дуже популярні. Люди починають вже звертатися до таких серій, як органічні порошки, органічні серії. Ціни дуже високі, тому що з рослин виділити ті состави, щоб зробити порошок або моющі для дому дуже важко. Тому ціни дуже високі. Такі порошки колібаються в цінові категорії від 150 і вище. Дитячий організм надзвичайно вразливий, тому саме в цьому віці важливо звести до мінімуму негативний вплив хоча б дитячої косметики і пральних порошків. Існує досить простий спосіб визначити якість дитячого порошку. Розчиніть його в склянці води. Якщо рідина буде прозорою, значить після прання він буде виполосканий з тканини. Якщо ні, то не вся сировина розчиняється у воді, а отже осідає на речах. Вибираючи правильний засіб для дитячої білизни, керуйтесь перш за все не рекламою або ціною, а наступними критеріями. Натуральна основа, якість, що гарантується фірмою-виробникам, безпека. Засіб повинен бути призначено спеціально для прання речей немовлят або дітей старшого віку. Якщо людина надіває особливо нижню білизну на себе, особливо страждають діти, тому що шкіра діток вона особливо ніжна і всмоктуються ці шкідливі речовини, то можуть виникати захворювання шкіри, дерматити. І недаром у дерматологів є такий термін синдром випраної білизни навіть. У лікарів-дерматологів, тому що вроді білизна випрана, все як годиться, а у дитини появляються якісь алергічні реакції, і безумовно дитинка може бути
подразнена, така знервована, тому що її це подразнює. Крім того, це ж безумовно всмоктування через шкіру також йде. Значить, і ця токсична речовина потрапляє у всі органи, і страждають і нирки, і печінка, і всі інші органи. Розумієте? Це що стосується людини. Побутує така точка зору, що дитяча білизна можна прати тільки милом. Краще – господарським. Однак це звичайний стереотип. Господарське мило у великій кількості містить їдкий лух, який, залишаючись на одязі, може викликати у малят свербіж або алергічні прояви. Тим більше, якщо ви перете вручну, добре виполоскати білизну буде складно, і ймовірність виникнення проблем зі шкірою збільшується. Дитячі порошки відрізняються тим, що тут зменшена кількість фосфатів. Це не так вредить самим дітям і не так загрожує природі, бо фосфати – це як загроза для природи, і тому їх не включають в дитячі порошки. Тут зменшена кількість хімічних елементів, за що цього пишеться, що не визиває алергічних реакцій. І состав більш ніжніший, ніж у обичних порошків. Хімії менше. Тому вони краще для дітей підходять новорожджених, для дітей обичних підходять для стірки речей. Ну, підходить він як для ручної, так і для автомата. Не роздражає руки. Чим відрізняються ціни, да, на дитячий порошок і звичайний? Вони якось вони дорожчі чи навпаки дешевші? Залежно від виробника, да. І навіть технологія виготовлення порошків не стоїть на місці. Постійно з'являються нові розробки для покращення прання. Є у нас нанотехнології, такі як капсули. Зараз це нове. Вони знаходяться в такій оболочці, яка розтворюється під воздействием води. Тобто вони ложаться в барабан, і ви запускаєте цикл. Воно розтворюється, воно набагато краще, ніж порошки, тому що порошки дуже часто не розтворюють, вода не розтворює сам порошок. За що цього стається, буває таке п'ятна на одежах, люди дуже жалуються. Це зараз, як нанотехнологія, дуже вигідна. Ну, по ціні вона трошки дорожча. Ну, так вона краще. А для того, щоб ваш одяг зберігав свою форму та колір, у пральні машинки часто додають пом'якшувачі та кондиціонери. Та чи не перебільшують виробники з їх чарівністю? Можна обійтись, якщо брати підходящі порошки. Тепер я поясню, яка різниця. Значить, кондиціонер – це для того, щоб передавав запах білью. Воно більш краще використовувати його для постільного білля. Вони більше дають запах, тому що для одежі він буде, ну, не буде воно не так. Тож пам'ятайте наші поради, зробіть правильний вибір. З вами була програма «Споживчий кошик». Побачимось за тиждень.